Анголом Серж Голом Анжеліка у Новому Світі. Книга сьома, частина 4 Загроза. Розділ 76. Анжеліка дивилася на злиток золота, який вона тримала в руках. Це було її золото. Граф Депейрак вручив його їй, як і іншим, як і всім своїм людям у ніч богоявлення. І ось сьогодні вона вирішила привести до виконання те, що давно вже задумувала у своєму серці. Давши обітницю, якщо їх мене чорна віспа, поставити цілий оберемок свічок усім святим раю. Вона тепер хотіла пожертвувати цей злиток золота храму Сент ан де Бопре, про який канадці часто згадували. Храм був споруджений бретонськими моряками, що врятувалися під час аварії корабля на березі річки Святого Лаврентія, і, як кажуть, в ньому відбувається багато чудес. Увійшовши пополудні в зал, Анжеліка подумала, що момент сприятливий, бо барон Дарибу і граф Даломені були там одні. Вони сиділи за столом, заглибившись у свої молитовники. Анжеліка підійшла до них, поклала на стіл перед ними злиток і розповіла про свої наміри. Вона сподівається, що вікарії приходу використаються золото на свій розсуд, може, на купівлю риз та церковного вбрання для священників, щоб служба була ще більш пишною, а може, для розпису прекрасного головного вівтаря чи стін чотирнадцятьма сюжетами шляхів на Голгофу. Вона просить тільки, щоб її ім'я було вибите на церковній стіні, на плиті білого мармуру, поруч із іменами інших, які теж виконали свою обітницю, Цей внесок її подяка небу, яке відвернуло від них страшну хворобу. Обидва знатні канадці ривком скочили і відсахнулися від неї із такою поспішністю, що барон дарибу навіть перекинув стілець. Вони з жахом дивилися на золото, яке м'яко виблискувало перед ними на столі. Це неможливо, пробурмотів барон, ніколи в Квебеку не погодяться прийняти це золото, якщо дізнаються, звідки воно, і особливо хто саме надіслав його. Що ви хочете сказати? Монсеньор єпископ, напевно, воліє швидше спалити храм або змусить вигнати із нього злих духів. Але чому? Це золото прокляте. Я вас не розумію, сказала Анжеліка. Ви цього не казали, коли погодилися взяти від мого чоловіка золото для експедиції на Місісіпі. Я б сказала навіть, чи не погодилися прийняти, а ви просили його. Це зовсім інша річ. Чому ж? Прийняти золото для церкви з ваших рук подумайте тільки, та нас закидають камінням. Вона мовчки розглядала їх. Ні, вони не збожеволіли. Все набагато гірше. Пані, сказав ломені, опустивши голову. Я глибоко засмучений, але я повинен виконати неприємну місію, розкривши перед вами, що навколо вашого імені ходять чутки, які набули значного розмаху, і внесли розбрат у середовищі наших співгромадян у Квебеку і навіть у всій Канаді, дехто здивований вашою появою, вашими діяннями, стурбований і схильний бачити у чомусь збіг. Погляд Анжеліки, що застиг на ньому, не полегшував його зізнань. Вона вже знала, що він хоче сказати, але це здавалося їй жахливо безглуздим, і вона мовчала, воліючи, щоб він виходив зі скрутного становища сам, без її допомоги. Безперечним було лише одне вона починала втрачати самовладання. Звичайно, вона ніколи не вимагала від них якоїсь особливої вдячності, але це аж занадто. Чи не вистачить всього цього через край? Ці жалюгідні вояки, вона дбала про них. Вона цілодобово обслуговувала їх, вона сама дійшла до знемоги, та ось зараз у неї неють спина й руки, бо щойно вона розбивала киркою лід у проході, адже там кроку не можна було ступити, щоб не впасти. Пані жона сьогодні вранці послизнулася і розтягла зв'язки на нозі. Щоб нещасний випадок не повторився, Анжеліка дві години безпередиху колола кригу, потім посипала прохід попелом та товченим вугіллям. І ось саме в такий момент вони кинули їй в обличчя образливі дурниці. Дарибу, побачивши, що ломені Шамбор зовсім заплутався, випалив. Вас підозрюють, що ви є демона Кадії. Хіба ви не чули про цю підозру? Чула. Йдеться, наскільки я розумію, про марення, яке прийшло одній із ваших черниць. Вона виголосила всюди, ніби демон у ніжному образі хоче занапастити душі жителів Акадії. Так, таке трапляється. Слабка посмішка торкнулася губ Анжеліки. Виходить, на вашу думку я цілком підходжу на цю роль. Пані, на жаль, нам не до жартів у таких трагічних обставинах, зітхнуло мені. Долі було завгодно, щоб граф Депейрак з'явився в Акадії якраз у той час, коли це пророцтво хвилювало розум канадців, а тут ще вони дізналися, що поруч із ним живе жінка, за описом схожа на демона, який постав перед Ясновидицею, і природно на вас упала підозра. Так, все це було жахливою безглуздістю, проте Анжеліка відчувала себе стурбованою. Ще коли вона побачила, як відсахнулися від її подарунка обидва знатні канадці, у неї відразу з'явилося передчуття, що все це дуже серйозно. Вона ж ніяк не самоспокушалася. Чутки промарення черниці дійшли до них раніше, їй натякнув на це ніколя перо, коли повернувся до вапасу. Вона здогадувалася, що у канадців може виникнути спокуса зробити порівняння, але вона не очікувала, що справа набере таких обертів. І тепер вона починала розуміти, що відбувається. Звір вийшов на полювання, вона чула його важку ходу Інквізиція. Чудовисько, яке чекало на неї в Америці, не було таким неприборканим, як у Старому світі. Але водночас це був той самий ворог і навіть, можливо, ще зліший і небезпечніший, тому що для нього не було таємницею, що на території іспанських колоній інквізиція безупинно влаштовувала найжорстокіші автодафе, які тільки пам'ятає людство. Там масами спалювали індіанців, які побажали підкоритися католицькій церкві. Там, у Франції, Анжеліку переслідували, бо вона була молода, красива, кохана й мужня, бо вона не була схожа на інших. Тут її в обличчя хочуть кинути звинувачення в тому, що вона демон, як колись кричали Пайраку чаклун. Тут в Америці все відвертіше, пристрасті тут загострені, все рубається з плеча. Вона повинна обов'язково повинна щось протиставити цьому міфу, спростувати його, перемогти. Вона повинна захищати себе так, ніби перед нею й справді був якийсь злий дух, який прослизнув у її дім, адже зі злими духами також треба вміти боротися. Вибачте мене, месіра де деломені, сказала вона, намагаючись виглядати спокійною, але голос її таки здригнувся. Не станете ж ви стверджувати, що хтось із впливових панів у Квебеку, які займають провідне становище в суспільстві, вірить у цю вигадку серйоз вірить, що я могла б бути втіленням цього демона, наступ якого в Акадію пророкують. На жаль, усі звинувачують вас, з жестом розпачу вигукнув деломені. Припливши до наших берегів, ви висадилися якраз у тому самому місці, де як вдалося встановити було видіння. Ви були верхи на коні і проїжджали саме через ті місця, яким, за словами черниці, загрожує демон. І ви ви дуже гарні, пані, усі, хто бачив вас, можуть підтвердити це, Ось чому монсеньор єпископ уважав за свій обов'язок зібрати відомості. Але ж не хочете ви сказати, що вища церковна влада надає значення цим пересудам. І особливо такому їхньому тлумаченню, вигукнула Анжеліка. Саме так, пані, саме так. Рапорти отця Доржеваля і отця Марка, францисканця-реформіста, що мешкає на річці Сен-Жан, не могли не змусити задуматися мансеньора єпископа. Більше того, капелан монастиря у Шсулінок у Квебеку, месер де Жора свідчить про розумову святість та врівноваженість сестри Мадлен, духовником якої він є довгі роки, та й отець Мобєж. Голова єзуїтів також переконаний, що ваша поява у нас є незаперечною ознакою передвіщених лих. У Анжеліки від жаху розширились очі. Але чому? скрикнула вона, чому всі ці святі отці проти мене? де Пирак, повертаючись із майстерні, саме в цей момент увійшов до залу і почув її крик. Цей крик пролунав для нього як протест ображеної жінки, ображеної відкинутої вже багато століть. Чому, чому вони проти мене? Він залишився в тіні, не кинувся їй на допомогу. Вона має захищатися сама. Скільки століть триває неприйняття жінки, жінку ненависницькою церквою, і ось настав час вирватися цьому крикові. І справедливо, що він виривався із вуст найпрекраснішої, найсправжнішої жінки, яку колись народжувала земля. Він застиг ніким не помічений, здалеку, з гордістю і з глибокою ніжністю дивлячись на неї, таку прекрасну у своєму потрясінні та обуренні, які поступово охоплювали її, і від яких в неї порозовішали щоки, а зелені очі заблищали. Лише один барон дарибу помітив присутність графа Депейрака. Він побачив, чи точніше навіть тільки здогадався, що той усміхається, дивлячись на Анжеліку. І палки ревнощі перевернули його серце. Цей пейрак має скарб, і він знає це, подумав він, так знає, а ось моя дружина не належала мені ніколи. Губи його жовчно скривилися, серце наповнилося отрутою, і йому раптом захотілося виригнути всю свою ненависть, грубими, викривальними словами розтрощити це тріумфальне кохання. Але він усвідомлював, що брудний потік його слів винесе на поверхню нечисті думки. Що переповнювали його, і він промовчав, а граф Деломені мужньо і сумлінно продовжував свою місію. Він витяг із Камзола складений листок і, явно страждаючи, розгорнув його. Тут у мене, пані, записано все про в точних виразах, деякі описи краєвиду дуже хвилюючі. Нещодавно отець Марк, духовник месира де Вовенара, абсолютно точно визначив місце, де ви нещодавно висадилися ви, пані і месир де Пейрак. Анжеліка, недовго думаючи, вирвала у нього листок і почала читати його. Одержима спочатку описувала місце, куди вона була перенесена у вісні.